Дивіться, що поробили. Нашу говорить. Цю ті вулиці, ось що, хати є, які ще трошки ціленькі. А, є такі, що вже геть нема до чого вертатися. Ви самі ж бачите воно людей. Ми приїхали. Ми втекли, ми півтора місяця тут були під ними. А потім вже без світла, без води. Ну, в мене просто що мати після інсульта, 82 роки. Ми мусили вже їхати. Їхали, тікали під бомбежками, по полях. Тікали, та що ж, 8 чоловік у машині, один на одному. Так, я думаю, встановляться його. І ми вернемось сюди. Надіємося. Ми під'їхали, що могли. Викопали з-під руїн. Я тут працюю, працювала в цій школі, директор школи, бувший. А потім мене звільнили. Ну, це такі нюанси, тому що наша школа призупинила навчальну діяльність, ви самі бачите, що школою твориться. Ні, в селі російських військ не було. Рядом були, в посадках стояли, в самому селі їх не було. Бувало, приходили, магазини грабували, там туди далі у нас жінка тримала власний магазин, то вони винесли все, навіть просрочений майонез. А так, ні, не було у нас. Набігами були, але в селі не стояли. Скільки залишилося, не знаю, ми тільки почали повертатися. Тому що буквально третій день, як люди повертаються в село. Зараз я вам навіть не скажу, скільки у нас на даний момент. А на той момент, на початок, повноцінне село у нас було 400 чомусь. Ну, там до 500 людей за пропискою взагалі проживало тут. А і другий відділок наш, ну туди ще не пускають людей, тому що там росіяни стояли. Оце ж півтора кілометри від нас. Деякі будинки більш-менш, але теж треба прикладати багато зусиль, багато старань, щоб їх привести до ладу. А взагалі, ви самі бачите, село зруйноване повністю. Живого тут практично нічого не залишилося. Навіть ті будинки, які більш-менш, і туди там то вікон, то криші, то ну, там дуже багато теж треба приложити.